Ну, оскільки ця дискусія не має нічого спільного взагалі з змістом правок, я скажу свою позицію як голови комітету. Тут нас питали, коли закінчиться епоха бідності, тоді, коли закінчиться епоха брехні. А закінчиться вона тоді, коли повсталий народ витягне оцю фракцію, сукупні статки якою співставні з річним бюджетом України, і розстріляє. На жаль, ми демократична країна, і мусимо йти повільно і знищувати вас політично разом з всіма іншими фракціями цього парламенту. Ось коли закінчиться епоха бідності, епоха брехні. Ставлю на голосування